Здоров'я бажаю, старший лейтенант поліції Червак. Що ж ви так злосно порушуєте правила дорожнього руху, зокрема, зупинилися в зоні дії знаку 3.34, зупинка заборонена. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, поліс обов'язкового страхування. Шановний, знак 3.34, зупинка заборонена, передбачає те, що зупинка взагалі заборонена. Скажіть, де мені припаркуватися? От ви мені... Я ж скільки, навіть мінути... Якщо вам потрібно припаркуватись? Двох'ярусний паркінг знаходиться за Україною. Олексій Олексійович, да. Порушили пункт правил 15.9е ПДР. Согласен. Так, є знак. Якщо маєте бажання, можемо вийти, подивитись. Не можу. Аварійку, я ж часто уїжджаю. Так, аварійка що? Чим вона вам допоможе? Ви ж не зламалися. Так. У вас не сталося ДТП. Ну, виноват, согласен. Зачем спорити, віднімати час? Олександр Сергійович, відносно вас буде складено адмінматеріал за частиною першої статті 122 «Порушення правил дорожнього руху, зокрема зупинки в зоні дії знаки, зупинку заборонено». А платіть скільки? 255 гривень передбачено стягнення за частиною першої статті 122. Бачите лінії тролейбусу? А тепер задумайтесь, як буде під'їжджати тролейбус. Я його не замітив. Пункт 2.3.б правил дорожнього руху. Водій має пильно стежити за дорожньою обстановкою, дорожніми знаками, дорожньою розміткою. Олександр Юрійович, змушені скласти на вас адмінматеріал? Не надо. Та треба. Не надо. Трошки треба. Можна просто поругати. Ні, поругати це, на жаль, нема такого адміністративного стягнення, просто поругати. Здійснили зупинку в дії знаку, зупинку заборонено. Відповідно до статті, частини першої статті 122, на вас накладається стягнення в вигляді штрафу 255 гривень. Все, щасливо вам, не порушуйте. Щасливо поругань, полювання. Щасливо, не порушуйте.